що зранку просипаюся, все в диму, все чорне. Вибачте, але там наші військові. А ми вже не знаємо, хто куди стріляє. У нас ні радіо, ні інформації, нічого немає. Дві колони вроді би розстріляли. Тікають і котики оставляють. Мами. Що? Да. Виживаємо. Куди ми поїдемо? У нас немає куди їхати. Так само десь у нас двоє дітей. Тут ми під землею, тут є продукти, тут є он хлопці, нас охороняють якось ночами. Не сплять. Да. А так ми поїдемо, ну куди? Ну десь там два дні мене хтось приютить, а далі що? Гроші кончаться на продукти і такого, ну я не знаю, куди їхати. Треба машин пішком далеко. Под мостом, якщо ви знаєте, то ні. Ну під мостом це залізничним, що ми це їхали. Маринуємо по максимуму, маринуємо, щоб було що їсти. Хтось з ресторану нам привозив вчора. Страшно, звісно, ночі страшно. Ну держимося, бо нема другого виходу. Стоянки? Да, в стоянке, вот тут, в начале. Как туда можно пройти или проехать? Держу. Тихо, пошли. А где... А, это коляска, это вот сюда. Коляска? Да. Пойдем, возьмете?